основним у 2019-2020 навчальному році для педагогів буде в початковій школі. Це продовження впровадження нової української школи, адже вже пройшов перший клас нової української школи, і з 1 вересня ще один новий перший клас буде працювати за програмами нової української школи і за новим державним стандартом початкової освіти. В середній школі це продовжується робота за оновленими програмами, де передбачені наскрізні змістові лінії та формування предметних та ключових компетентностей. І будуть введені нові курси для старшої школи. Фінансова грамотність, яка започаткувалася в Миколаївській області, в школах Миколаївської області 2014 року, ми прийняли участь у проєкті впровадження цього курсу. На сьогоднішній день ми тоді було обов'язково в 10 класі, от розпочинаючи вже там років 1, 2, 3, хто яка школа, коли прийняли цей курс, ми хочемо проводити цей курс не тільки там в 10 класі, як варіативний курс. Це не обов'язковий курс, це як факультативно можуть вони займатися з курсу фінансова грамотність. І в початковій школі, в середній школі, і в старшій школі 9, 10, 11 клас. На сьогоднішній день, як ви побачили в нашій рекламі, що є підручники, є весь навчальний матеріал, який необхідний для того, щоб цей курс успішно був впроваджений в усіх школах нашої області. Тому що йде наскрізна змістова лінія, де вони повинні брати інформацію для того, щоб її було більш так практично впроваджено, не просто розказувати, що є така наскрізна змістова лінія фінансова грамотність. Там дуже багато цікавих питань, які на сьогоднішній день для того, щоб управляти фінансами, їх потрібно знати. І я думаю, що ми успішно з цим справимося.